Доброго дня, шановні друзі. Сучасний світ неспинно змінюється. І в цьому світі, який міняється на наших очах, міняється система архітектура, світової безпеки, важливо усвідомити і зрозуміти, яке місце в ньому має і матиме Україна. І саме про це ми говоримо у нашій програмі Політика і світ з Павлом Гайнижником. І сьогодні у нас в гостях. Багаторічний викладач, завідувач кафедри інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка Микола Дорожка. Доброго дня, пане Микола. Вітаю, пане Павле. Пане Миколе, і пропоную розпочати нашу розмову з такої проблеми. Чи може це не проблема кадрова? Нещодавно міністр закордонних справ Кулеба у Фейсбуці розмістив. Таке оголошення, що, мовляв, будуть хочуть набирати людей в міністерство і на послів, на дипломатів, людей з вулиці по оголошенню. Бажано жінок, бажано, які мають комунікацію і іноземну мову. І тут асоціації, тут є певні заклади, де жінки вміють розмовляти англійською, і швидко наводять комунікації. Але питання в іншому: в чому проблема? 21 країна не має українських послів в світі. Ви працюєте і завідуєте кафедру Інституті міжнародних відносин, е, і наскільки я перевірив, практично в кожному університеті у нас є факультети міжнародних відносин. Що відбувається? У нас штампують кого попало, віддають дипломи, і міністерство просто вони не підходять. Чи міністерство не вміє шукати кадри і готувати кадри? І, зокрема, ніби інститут міжнародних відносин, він ну, ніби і по назві, і по призначенню. Само собою повинен подавати їм кадри. В чому проблема на ваш погляд? Дякую за ваше питання, пане Павле. Проблема комплексна. Проблема веде відлік від часу відновлення української незалежності і дипломатичної практики призначення на посади послів, дипломатичних представників української. Незалежної держави, яка ніби розпочинала цей відлік кадрова робота з нуля. Тобто запозичено було практику кращих радянських номенклатурних традицій, коли когось із представників керівної ланки ЦК КПБУ або господарських керівних кадрів призначали як покарання на дипломатичну роботу. Да і так. Бо в людей враження, і тому, що це навпаки про. І тому дипломати не професіонали це звична практика, на жаль, для колишніх радянських республік, особливо тих, які продовжують іти в фарватері російської зовнішньої політики, в тому числі України, яка довгий час російські практики ведення дипломатії запозичувала. Це не є таємницею. Тому, власне, велика кількість навчальних закладів, які готують фахових дипломатів, і в першу чергу інститут міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, вони відчувають себе дещо відстороненими від практики, коли зовнішньополітичне відомство України запрошує наших кращих випускників на роботу. Дещо змінюється останніми роками. Але те, що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба не звернувся спочатку до фахових закладів, де готують дипломатів, а написав у Фейсбуці в оголошення про те, що очолювати дипломатичне представництво України за кордоном може будь-хто без фахової навіть кваліфікації, але знанням. Мови, я думаю, що це десь було непродумане рішення. Можливо, Дмитро Іванович виконував чергову вказівку керівника Офісу президента, бо той хоч і є випускником інституту міжнародних відносин, але ніколи не працював на дипломатичних посадах, але береться керувати зовнішньою політикою України навіть при тому, що в нас є ціле міністерство і міністр. Мені здається, що тут складається цілий комплекс таких підстав для оцього крику душі міністра закордонних справ. З іншого боку, можна і зрозуміти міністра закордонних справ, коли йому не дають карт-бланшу в його фаховій роботі, а особливо в тому, що називається добір і розстановка кадрів. Тобто, ви не виключаєте того, що це була демонстративний протест, такий завуальований. Мовляв, що мені не дають можливості працювати, і нема з ким працювати. Так хотілося би думати, що міністром керувала саме оця емоція на той час, бо е, насправді е, і ви тут згадали е, цілком правомірно. В Україні великий загін, я би сказав, фахових дипломатів, і не тільки інститут міжнародних відносин Київського національного університету їх готує, а й Львівський національний університет ну, класичні університети. Не будемо говорити про ті Боже університети, які, які е, на хвилі моди на е, великі конкурси на фах майбутнього дипломата. Створювали у себе відповідні факультети і інститути, але навіть без ось таких інститутів, університетів, у яких фах міжнародника, дипломата міжнародника був і залишається серед топових, є класичні університети, де готують дуже якісних. Я на, на прикладі власного інституту. Маю сказати, і навіть своєї кафедри міжнародного регіонознавства, ми готуємо фахових дипломатів із знанням двох іноземних мов. Причому одна перша іноземна мова для нашого випускника це одна із східних мов, тобто арабська, китайська або турецька. Таких дипломатів вкрай потребує українське зовнішньополітичне відомство. Але лише останніми роками десь крига скресла і починають придивлятися до наших випускників і запрошувати принаймні брати участь у конкурсі. От, наприклад, є конкурс імені Анатолія Максимовича Зленка, першого міністра закордонних справ України незалежної держави. То е, зазвичай саме наші випускники виграють ці конкурси не тому, що вони. Випускники інституту міжнародних відносин, а тому, що вони мають кращу фахову і мовну підготовку, а потім їх запрошують на конкурсні посади в Міністерство закордонних справ. Тобто є приклади успішної співпраці нашого інституту з міністерством закордонних справ, але є зворотній бік цієї медалі. Велика кількість випускників інституту міжнародних відносин, які мали би стати фаховими дипломатами. Вони де інде працюють, а не на дипломатичній ниві Ну і, так, вони наросла тому, що вони можуть бути Та. менеджерами і консультантами в великих міжнародних компаній, і де відповідно Звісно. їх і тримають, і поважають. Але торкаючись саме міжнародної політики, ви зачепили східний вектор. В нас складається таке враження, що на східний вектор у нас не звертають уваги, і в нас є спільні знайомі ветерани дипломатичної служби. Які ще при УРСР, які працювали в ООН і в східних країнах, і вони завжди обурюються, що в нас випадає оцей південно-східний вектор? Зокрема, у нас немає посла у Китаї, у нас немає посла в Індії, у нас немає посла в Ірані. А нещодавно під посередництва Китаю заключили угоду, зокрема, Іран і Саудівська Аравія. Це великий успіх китайської дипломатії, тому що вони, як правило, були не в дружніх стосунках. Як розвиватися і які перспективи східного, наприклад, азійського вектору української політики? Тому що світова система безпеки вона трансформується. І на що потрібно на ваш на ваш погляд, звернути увагу саме в цьому напрямку? Щойно перед нашою, нашим етером ми спілкувалися в інституті із? Олександром Мішиним він є кандидатом політичних наук і асистентом кафедри міжнародного регіонознавства в одній іпостасі, а в іншій він радник керівника департаменту країн Африки, доктора Субха. І він мені розповідав про те, як важко просувати ідею відкриття нових. Посольств дипломатичних представництв на африканському континенті, про що анонсував президент України після африканського турне Дмитра Кулеби, зокрема, йдеться про те, що справа не в чи зупинка в цій справі не в відсутності фахівців. Бо фахівці, ми, ми з вами знаємо, і наш інститут готує і не тільки. А відсутність фінансів це традиційна українська біда. Але африканський континент зараз має особливий статус і через свої ресурси, зокрема, які застосовуються в високих технологіях, і в космічній, і в оборонній галузі. І ми знаємо, яка йде шалена боротьба за Африку. Зокрема, Китай і Росія там давно присутні, і не лише через дипломатів, через бізнес, через китайців навіть туди переселяють своїх людей. Росіяни туди запустили ці приватні військові кампанії. І конкуренція за Африку зараз збільшується. В нас крім нещодавної поїздки наших парламентарів, і які на між в рамках міжпарламентської асамблеї, але все ж таки більше на почнапе треба залучати і бізнесові, і держава повинна сприяти великому або будь-якому бізнесу українському і в дипломатичному, і в культурному бо це м'яка сила до присутності на африканському континенті. Але здається, ми так і не просуємося. Зокрема, візит Кулеби не чутно результатів. Очевидно, він провалився, чи він просто завис цей візит? Я би не сказав, що це провальний візит. Ні, це в перспективі мав би бути, я так думаю, проривний візит міністра до низки країн Африки. Але проблема ключова, і ви тут правильно заакцентували увагу на бізнесі, на фінансових ресурсах. Україна має Свої інтереси на африканському континенті виборювати, бо це конкурентна геополітична боротьба, якраз і за допомогою фінансових ресурсів. Про що йдеться? Йдеться не лише про відкриття це в першу чергу дипломатичних представництв, які будуть просувати, і, і в тому числі бізнес-інтереси України в Африці, але йдеться про те, що нам треба посувати своїх конкурентів, тих же Китай Росію. Які там міцно е, той ґрунт обробили, умовно кажучи, і тримають і політичну еліту цих країн на корупційній складовій? А через це забезпечують власні економічні і геополітичні інтереси. Я не приховую саме цього чинника, який працює в теперішній дипломатії. Бо е, власне країна, яка володіє більшим набором інструментів, важелів і в першу чергу фінансових, вона має більший успіх. Пане Миколи. В цьому контексті, якщо поєднувати один з дипломатів, мені казав, що не можна вести про. Успішну дипломатичну політику при слабкій економіці своєї держави, і те, що Україна, очевидно, повинна в дипломатичній просуванні керуватися і економічними інтересами не лише держави, а також і свого бізнесу присутніх, як це робить Китай, як це робить Росія, і в той же час, коли Макрон казав, що вони втрачають інтереси Франції в Африці, а ще нещодавно французькі впливи були досить великими. І кілька африканських лідерів нещодавно заявили, що Китай і Росія не накидують нам політичні гасла або політичну диктову. Чи важливо це, от особливо для України зараз, впроваджувати і давати можливість просувати також і український бізнес, сприяти йому. І в той же час зараз нам не до диктату політичних переконань в африканцях. Інтереси українського бізнесу мають бути одним із чільних. В зовнішньополітичній діяльності Української держави на африканському континенті. До цього нас спонукає і приклад успішного втілення зовнішньополітичної присутності Китаю і Росії в цьому регіоні. І водночас те, що Сполучені Штати і Європейський Союз втрачають позиції, йдеться про те, що Україна не лише має знайти. Кошти для відкриття дипломатичних представництв і працювати на політичному рівні з тим, щоби всі наші ідеї, починаючи з принципу територіальної цілісності суверенітету, підтримувалися африканськими країнами і країнами так званого глобального півдня. А йдеться про захист інтересів українського бізнесу там ми е, можемо зрозуміти, чому. Е, е, Керівники країн Африки так лояльно ставляться до інтересів російського і китайського бізнесу, до їх присутності. Та бо, по-перше, вони вкладають великі інвестиційні кошти. По-друге, вони захищають інтереси власного бізнесу, коли навіть законодавство цих країн не захищають інвестора іноземного. А по третє, має місце так звана корупційна складова, яку часто використовують Росія і Китай просуваючи свої інтереси. Корупційна складова це те, як політичне керівництво африканських країн буде і не тільки став... африканських очевидно. Ну, ми про Африку ставитися до побажань Китаю, Російської Федерації в провести. Ту чи іншу резолюцію на засіданні Генеральної асамблеї ООН. 48 країн Африки це дуже вагомий потенціал в підтримці, не підтримці будь-якої міжнародної ініціативи. Тому Українська держава має брати на озброєння не лише аргументи, які нам десь близькі через демократичний світ, коли ми. Хочемо нести туди демократичні цінності і відстоювати їх разом із країнами глобального півдня, але ще й ми маємо зважити на те, що перемагають у цьому геополітичному змаганні ті, хто діє з усі біч. Тобто використовує не стільки політичні, скільки бізнесові фінансові інструменти. І заохочення того ж керівництва. Я не закликаю до того, щоб українські дипломати корумпували керівництво африканських країн, але ми маємо зважити на цю традицію, яка називається навіть можна зробити та. протекціонізм. Наприклад, та. Та, та. і в... важливо, щоб українська дипломатія в африканських країнах, країнах глобального півдня була спрямована на захист українського бізнесу. Ми бачимо, що Україна в умовах війни навіть є однією із чільних країн, які забезпечують продовольством е африканські країни, але ми не знаємо, наскільки ці кошти є вагомими для держави Україна. І е ми можемо тільки здогадуватися, що Україна реалізує. Зерно і продовольство за демпінговими цінами, бо інакше би е, африканці купували те ж саме, що виробляється іншими великими аграрними державами, на кшталт Росії. І тому Росія так намагається е, ускладнити е, в е, проходження Чорноморськими mm. протоками українського зерна і продовольства в країни Азії Африки. В на світовий продовольчий ринок, щоб українці часом не опанували частину ось цього ринку і не перебили російський бізнес. Тому, з одного боку, це можливо і виправдана політика, коли ми за низькими цінами, а з іншого боку, це наштовхує на думку, що немає тут особливого. Державного інтересу України в таких оборудках, бо ми на показ розповідаємо світу, які ми важливі, а не задаємо питання, можливо, через війну власній владі. А скільки коштів від 에, того продовольства і збіжжя, яке Україна поставила за рік війни на міжнародні ринки, отримав український бюджет? А не тих, хто є зернотрейдерами, і тих, хто так, ну, має ці, ці відповід, кишені, відповідний так. бізнес. Тому і, в підсумовуючи цей сюжет, власне, скажу, що Україна в Африці це дуже перспективний напрям зовнішньої політичної діяльності, але він потребує не лише великих фінансових ресурсів, а й великої дипломатичної роботи і хисту, один приклад тим дипломатам, які будуть працювати в Африці, я переконаний, що Україна досягне мети і збільшить кількість дипломатичних представництв на цьому важливому континенті. Це приклад екс посла України в Федеративній Республіці Німеччини Андрія Мельника, який, власне, тим, що він постійно владі. Німеччини нагадував про українську історію, про російський імперіалізм, спонукав їх до дії, допомагати озброєннями, фінансами. Хай там він не дипломатично інколи себе вів. Але, але, він, умови але себе так. він досягнув для України величезного позитивного результату. Ми це бачимо наразі в кількості озброєнь. І фінансовій підтримці, яку ФРН ось щойно запланувала до 2032 року, не знаючи, як і ніхто сьогодні не прогнозуючи, скільки буде тривати ця російсько-українська війна, але щорічно заплановано допомагати Україні, отакою От має бути робота українського дипломата. І в цьому контексті тоді хочеться запитати. Інше, коли Китай запропонував свої, так би мовити, пропозиції щодо миру, вони були досить такі обтікаємі на загальний світовий глобальний е, систему, які мало стосуватися конкретно України, але в той же час, в той момент, чи не повинно було б українське МЗС скористатися цим посилом і зачепитися за них, щоб почати розмовляти? У нас від імені офісу президента і сам президент просто відфутболили їх, і ми побачили Китай різко після цього ринувся в обіймі Росії. Очевидно, там проблема не лише України, а також і Тайваню. Але тим не менш, і чи нормально, коли президент запрошує голову Китаю Сі через інтерв'ю Associated Press, тобто через пресову спільноту, і в цьому контексті чи не здається вам, що Офіс президента виконує непритаманну йому роль, замість того, щоб, наприклад, проконсультуватися з МЗС, які, очевидно, знають процедури, як це повинно робитися. Чи нема в нас перевернутої зовнішньої політики в контексті, хто не, нею керує? Можна коротко було би відповісти на ваше питання, тому в нас така й зовнішня політика реактивна. А не спрямована на досягнення стратегічних інтересів України, що не Міністерство закордонних справ її реалізує, як це має бути згідно конституції під керівництвом президента, а Офіс президента. Ну, уявіть собі, е, секретар канцелярії, хай він і керівник цієї канцелярії будь-якої країни, не України. Є головним дипломатом цієї країни. От така ситуація створилася в системі координат української влади. Звісно, це можна списати на умови війни, але ми знаємо, що й до широкомасштабної агресії Росії власне всі найважливіші міжнародні зустрічі планувалися не міністерством закордонних справ, а офісом президента. Тобто, дублювання функцій зовнішньополітичного відомства воно зовсім не йде на... Нарко... навіть не дублювання, а очолення та не людями не радше так очолює офіс президента а задає темп. А тут Міністерство закордонних справ не властиву собі функцію виконує. Ну вибачте, підтанцьовки своєрідної. Тому ми, ми, ми говоримо про. Певні недоречності з точки зору дипломатичного етикету, протоколу, коли президент України в інтерв'ю Associated Press запрошує голову Китайської Народної Республіки відвідати з візитом України. Ну, є дипломатичні канали, так, так. і є власне процедура, яка передбачає е, організацію таких е, не тільки візитів, а й запрошень. Тому е, таке й ставлення в китайської сторони може бути до цієї пропозиції. Повертаючись К, до, того, до, до китайського назад. плану, е, крім того ж, не треба забувати про те, що є крім. Букви закону, так дипломатично ще є дух закону, треба зрозуміти психологію і традицію певного регіону і держави, зокрема і Китаю, чи це не образливо для цієї держави, як такої, сам сама така форма, крім протокольної, звісно, дипломатична традиція такої держави з давньою історією, як Китай, це щось особливе і те, що треба враховувати. Подобається нам це чи не подобається. Чому? Бо е, те, що ми говоримо про вплив Китаю на сучасну світову політику, це вже робить Китай е, тим до голосу, якого треба прислухатися. Коли ми е, ігноруємо на найвищому е, державному рівні е, той план, який Китай висунув щодо неврегулювання. Ситуації в Україні і не закінчення російсько-української війни, а йшлося про глобальний план Китаю як одного з двох топ-акторів у сучасній був... міжнародній політиці. Був закиданий місточок. Давайте говорити Та. І, і за нього треба було вхопитися. І треба було справді скористатися цим планом для того, щоб налагоджувати. Відносини із Китаєм, який у нас є одним із багатьох стратегічних партнерів. Звісно, що угода про стратегічне партнерство з Китаєм давно не працює, але чи це провина китайської сторони? Мені здається, що Україна завжди недопрацьовувала на цьому дуже важливому напрямку, в тому числі і наразі не спрацювали через те, що не було, мовляв, конкретики. Які стосувалися завершення російсько-української війни і мовляв, Китай це називає українською кризою? Так на те ви українська влада, щоб переконувати так. Китай і увесь світ, сісти що, говорити і що в Україні немає. Рукотворної кризи тут немає громадянського протистояння, тут є війна, тут є агресія, і є країна-агресор, яку треба, щоб і китайське керівництво так само називало, що Росія це країна агресор. Але ж це невдячна робота, її ніхто не бачить. А коли ви даєте інтерв'ю і запрошуєте товариша Сі відвідати Україну, то це всі чують. Але який результат від цього? Тому. Насправді, якщо працювати на перспективу відновлення ось цього, ну бодай не стратегічного, а партнерства з Китайською Народною Республікою, то Україна мала би розпочати із призначення посла. Бо коли два роки в такій важливій країні Україна не має свого посла, а посол, це знову ж таки, приклад ось того екс-посла ФРН Андрія Мельника. Та він на всіх цих зустрічах, умовно кажучи, він повинен снідати, обідати і вечеряти в компанії, якщо не президента, то голови уряду або міністра і закордонних це справ. Ну, посла йому це дозволяє домагатися. Так. Бо відсутність посла це відсутність комунікатора, того, хто може зап... налагодити і отакі контакти неофіційного рівня із. Чільними представниками влади країни так само Іран, Індія ну це ключові країни не лише глобального півдня, а країни, які є регіональними лідерами, впливовими, геополітичними акторами, і вони є не одним там, трансформації сучасної архітектури безпеки. Звісно, не мати там своїх послів, ну це, мабуть, все ж таки питання вже не до офісу президента. А до Міністерства закордонних справ і до відповідальності так. До дипломатів, тому що не можна діяти як хлопчики в школі. Я образився, тому що це не той ранг, і не та і не та е, е, пісочниця, це світова політика. Звісно, але в цьому контексті також тоді давайте торкнемося е, іншої теми, яка доцільна до цього. У нас вже рік як триває е, тотальна період тотальної війни, війни за життя, як я її називаю, ось цей. І якраз березень-квітень це річниця дуже дивної події, яка відбувалась протягом цих двох-трьох місяців минулого року. Що це було? Перемовини в Білорусі з росіянами і перемовини в Стамбулі. І так би мовити, на вступку, хочу закинути, Лукашенко нелегітимний. У всякому разі, так офіційно заявляла українська влада за посередництва. Посла Шевченка ой, депутата Шевченка одіозного були налагоджені ці е, таємні контакти сепаратні з Лукашенком, і потім туди поїхала делегація для розмов з росіянами, делегація з осіб, які абсолютно не розуміються і ніколи не займалися дипломатією. Потім друга частина відбувалася в Туреччині. Що це було на вашу думку? А це якраз в контексті. Нехтування чинною українською владою основних правил і принципів дипломатичної роботи. Не можуть люди, які ніколи не займалися дипломатичною роботою, не розуміють, що таке рівень перемовин про найважливіші життєві інтереси держави, представляти країну. Вони можуть особисто себе представляти, навіть якщо це. Лідер депутатської фракції, найбільшої в парламенті, якщо це народний депутат, як той одіозний Шевченко, що е, комунікував для того, щоб ці е, перемовини відбувалися, насправді ж йдеться про нерозуміння в першу чергу державних інтересів України, коли широкомасштабна агресія була в самому розпалі. А тим паче, коли вона вже мала певні невдачі для агресора, коли відкинуто було в кінці березня, на початку квітня від Києва, столиці України, рашистські війська, і в цей момент вести пер... перемовини про перемир'я, про що? Йдеться про скоріше здачу національних інтересів, яка планувалася. І благо не здійснилося. Бо і склад перемовників, про який ми дізналися із неофіційних джерел, і те, якою, по, яким порядок денний був на цих перемовинах, на які поступки Україна готова була і піти. Те, що ми знаємо. піти та? Але ж все те, що ми знаємо, воно не стикується із. Нелегітимним статусом президента Білорусі, як ми на весь світ розповідаємо, що ми не визнаємо Лукашенка президентом Білорусі, що він узурпатор, а водночас готуємо таємні перемовини на платформі «Мінськ». Для внутрішньої аудиторії ми критикуємо попередників, які підписали Мінськ 1 і Мінськ 2 При цьому готуємо Мінськ 3 на значно гірших умовах ніж були мінськ 1 і Мінськ 2 Ну і як ми знаємо, в Білорусі делегація офіційно не була призначена вже в Туреччині на сайті президента було затверджено склад делегації. А в Білорусі ми не маємо ні офіційного ніякого папіра, який би уповноважував їх вести перемовини. Це взагалі виходить за рамки юридичних, не тільки міжнародних правил. І це є порушенням конституції і правил ведення дипломатичних перемовини. так насправді всі ці обставини, які передували і супроводжували так звані перемовини про перемир'я на умовах Путіна, це про здачу національних інтересів. Я не побоюся визнати... В таку кваліфікацію того це готувався злочин проти держави України. Добре, що він не відбувся. Знайшлися розумні голови, які, власне, і ми здогадуємося, звідки ті розумні голови могли підказати це явно не з банкової, не з України, а з поза меж України. Ну ті з, з, з країн-партнерів. А аргументом для наших партнерів. Із колективного заходу були успішні дії Збройних сил України, які зупинили ось цю державну зраду, про що не любить дуже теперішня банкова говорити. Бо ну, дуже багато питань не лише е, в накопичено щодо ось цих дивних перемовин у мінську і чому саме там, а дуже багато перемовин е, про те, чому ось ця широкомасштабна агресія розпочалася, і чому так швидко рашисти здобули цілі території українські, які, на жаль, дуже важко повертати назад і коштують ну, На півдні культуру. фактично відбувся так. не російський наступ, а так. російський е стрибок. Російський стрибок, південь, абсолютно, як з'ясувалося, був не готовий до, до цього наступу. Це при тому, що війна до повномасштабної агресії тривала 8 років. І країна мала готуватися до і такого кроку. Тим більше, розвідки західні, та й не тільки доповідали пів року, пів доповідали року. українському керівництву. Ну, Щоб завершити той сюжет про дивні переговори з Білорусі, ну, я вам свою власну думку скажу. Там є великий бізнес-інтерес керівництва України. Чому всупереч? Тому що в Україні тривала війна з 2019 до 24 лютого 2022. Головним питанням для влади було будівництво доріг. Бо це був бізнес-проєкт не для української держави, а для наближених до теперішньої влади бізнесменів. Є ціла низка прізвищ білоруських бізнесменів. Які через посередництво українського зрадника Медведчука зайшли на ринок автодоріг із своїм бітумом, із своїми матеріалами і своїми бізнес-інтересами. І тому, замість того, щоб готувати Збройні Сили України до відсічі російському агресору, ми будували дороги. А потім влада дивується, чому в суспільстві є така думка побутує про те, що дороги для агресора побудували, щоб він походним маршем міг спокійно зайти до Києва і в три дні відсвяткувати тут парад перемоги. Тому, а власне, невідкритість, некомунікативність влади в питаннях, які хвилюють суспільство, вона додає не авторитету владі. А додає сумнівних таких реляцій переможних про те, що там ми ж дивіться, які якісні дороги побудували. Вибачте, частина цих якісних доріг вже ну, і один з організаторів організованих перемовин був застрелений в приміщенні СБУ. А тому його й застрелили. Це знову ж таки версія, що він багато знав. І, власне кажучи, це може бути теж певною відповіддю на питання. А чому в кращі світи йдуть деякі з тих, хто були посвячені, перемовиний, були учасниками ось цих складних, я би не сказав, дипломатичних комбінацій? І в той же час питання про очільника СБУ Баканова, якого підозрюють? Підозрюють в незахисті українських інтересів, виявляється, що слідство так і не веде проти нього слідства. Тобто його навіть не допитали, він сидить під щільним домашнім арештом, але нічого не просувається. Це називається покривання? Чи як ви думаєте, що це таке? Тут це називається, мабуть, класичною тією фразою. Друзям усе, а ворогам закон. А, або то, як казали, сучий сина, але він наш сучий син. Так, тобто, якби на місці Баканова був не друг дитинства чинного президента, то, мабуть, ми б дізналися про те, наскільки Служба безпеки України і її екс-очільник. Захищали чи не захищали український інтерес. Мене таке враження, що СБУ досі в нас займається кришуванням бізнесу, чим вони займалися увесь цей час після 91-го року, а не захистом національних інтересів. Бо знову повертаємося до питання про кадрову політику. Це все більшовицька кадрова політика, яка має продовження в умовах незалежної. Української держави. На жаль, ті принципи, про які ми з вами добре знаємо, і досліджували їх як науковці, за якими формувалася влада на всіх рівнях, вони залишилися незмінні. Там немає місця для професіоналізму і порядності. Там є місце тільки для кумівства, для того, щоби. Мати спільний бізнес-інтерес, а інтерес держави тут не присутній. Я колись досліджував партійно державну номенклатуру української РСР 20-х років і міг на біографії кожного із високопосадовців прослідкувати його кар'єрний шлях. Так, от, чим тільки оці більшовицькі функціонери не керували? Від е, ЦК КПБУ до керівника Одеського оперного театру. Це я згадав народного комісара е, в уряді ще Радянської України 20-го року Михайла Лебединця. Е, його кар'єра закінчилася е, здебільшого, так, як і закінчувалися кар'єри ось цих українських пристосуванців, які повірили, більшовицькій владі отримали посади. Розстрілом, карцером, в'язницею, тобто репресіями. Але остання його посада була керівник одеського оперного театру. Тобто ось ці висуванці влади вони можуть працювати на будь-яких посадах. Найгірше, що ріднить і теперішню кадрову політику і ту радянську комуністичну, це безвідповідальність. От напрацював Баканов. Там на, е, проти інтересів України, то він не під умовним домашнім арештом повинен перебувати. Це ще теж треба довести, де він перебуває зараз. А він повинен відповідати згідно закону. Жоден із посадовців, які проти українських інтересів, не відбуває жодного покарання кримін... кримінального. Ну, скажімо, так. якщо. Е... Кейс Баканова, він такий є таємний, зрозуміло з огляду на його е, ступінь роботи так, і службу. То те, що відбувалося в Туреччині, було заявлено. Зокрема, ми знаємо Подоляк. А подейкують, що у нього брат працює в розвідці Російської Федерації і був присутній з російського боку на перемовинах е, в Туреччині. І він там відкрито обіймався. Це є на камерах е, з Медінським. Також Арахамія, який фактично в да, ігри екшесенців приймав участь, і діджей. І потім Чалий Олександр, який готував юридичний аспект булдаперського меморандуму. І Ми бачимо, чим це закінчилося. І, зрештою, сама оголошення українських вимог або пропозицій це виходимо на кордони до 24 лютого. Крим відносимо на 15 років, не чіпаємо це є порушенням конституції зазіхання на, на територіальну цілісність, і це було озвучено навіть публічно цими особами, які сьогодні розказують, що ніяких перемовин з Росією. Очевидно, це також є офіційно наглядно і результат, і також нема ніяких підсумків з цього. Ці люди продовжують керувати і спрямовувати парламентську. Діяльність і Офісу президента фактично Подоляк і коментує всі ці речі і провадить всі ці речі. Тому, очевидно, є питання? Питання є, їх багато, і їх має поставити українське суспільство на виборах. Україна демократична держава. І ми знаємо приклад всесвітньої історії, коли навіть. Політики, які вигравали війни, Вінстон Черчилль, це найяскравіший приклад. Переможець Другої світової війни, переможець нацизму, програв парламентські вибори, які відбулися через кілька місяців після завершення Другої світової війни в Європі. Я прогнозую, так само і в Україні має статися. Оце буде якраз і наслідок тих. Вчинків дій, які притаманні чинній владі, які суперечать інтересам України. Але в той же час, давайте тоді торкнемося ще наприкінець іншого важливого чинника: наші західні союзники, не можна думати, що вони не бачать очевидного, і можна передбачити те, що все ще їх зупиняє від цього від тиску на такі дії. Це сам стан війни, і це зараз є першочерговим. І очевидно, Сполучені Штати і Британія головні гравці в цьому протистоянні, які допомагають нам, і в них певно будуть є і будуть свої погляди на те, що відбувається. Як ви вважаєте їхня позиція щодо зараз і щодо майбуття перспектив? Я думаю, що після нашої української перемоги. США і колективний захід, які нам так допомагають в цій війні і разом з нашими Збройними силами кують цю перемогу, дуже багато питань матимуть до чинної української влади. Бо е, умови теперішнього протистояння і не будемо е, е, оригінальними, коли скажемо, і великі кошти, які витрачає колективний, колективний захід. на... Українську перемогу, хай про неї офіційно і не часто говорить, це ті дві сфери, які потребують відповідей і запитань. Української влади запитають не тільки, як вони ефективно чи неефективно використовували кошти, які надає колективний захід для нашої перемоги, а й запитають про низку політичних. Рішень і про ті дивні переговори, про що вони вели і з ким вони вели? І чому перемовини велися на території країни, яка надала свою територію для агресії Російської Федерації? І як це на офіційному рівні вести перемовини з президентом якого світ не визнає? Там не будуть запитувати, хлопці ви вчилися азам дипломатії чи державного управління. А це є реал так. Ні, там, там, там запитають про те, а м, насправді, а як ви думаєте, чому ми фінансували в українську перемогу? Та не тому, щоб ви залишалися оце довічно тут при владі, а тому, щоб демократичне суспільство у вас теж запитало. А чому? Відбуваються такі непрозорі речі, коли на показ говориться про те, що ми не будемо співпрацювати ніяким чином із країною-агресором, а потім з'ясовується, що ми навіть, попри успіхи Збройних сил, розпочинаємо вести перемовини про здачу, інтересів. І США, ви зрозумієте, ще одного Афганістану вони не потерплять. І тому Україна тільки переможна у війні, вона має бути для прикладу того, що американське світове лідерство, лідерство в вільному демократичному світі це є аргумент, який може переконувати в тому числі тих, хто більше звертає на авторитарні методи способи. Управління керівництва світом геополітичні розклади, як ми про це говорили щодо африканських країн, український приклад це приклад перемоги демократичної держави, от тому за демократію теж спитають після right. перемоги. Чому в супереч всупереч тому, що Україна декларує себе демократичною державою, відбувалися такі речі, і тут уже списати на воєнний стан. Багато чого не, не вдасться. Бо на, насправді ми ж з вами розуміємо, що у світі, де Україна може зайняти дуже важливу і нішу, і мусить цим скористатися, бодай регіональної держави, яка впливатиме на навколишнє середовище, і країна, яка поховає, врешті, якщо не Російську імперію, то. Російські імперські амбіції назавжди, то тут і вимоги будуть е, більш високі. І тут непрофесіоналізм українського керівництва вже, як то кажуть, не пройде. І от на цій оптимістичній ноті, і очевидно, питання про чи готова Україна відігравати буде роль регіонального лідера хоча б на європейському субконтиненті. Ми ще будемо говорити, але важливо, щоб наша дипломатія продовжувала свій фронт війни, і ми переможемо в цій війні. Але головне не програти після перемоги саму Україну. Дякую за увагу. Дякую вам, дякую, пане Павле.